Андрій Давидов виготовляє шкіряне взуття. У цій справі вже 10 років. Знає, як вибрати натуральне шкіряне взуття і як доглядати за своїми черевиками. Переконано, якщо хочете бути здоровими, варто купувати якісні речі. Так, доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. І сьогодні будемо говорити про те, як нам підготувати наше взуття до зберігання. Тому що, я думаю, це тема важлива. Кожного року ми начебто і знаємо все, але інколи припускаємось якихось помилок і потім бачимо, що в наступному сезоні все ж ті черевики краще віднести кудись на смітник. Але не хочеться цього, тому сьогодні поговоримо, як їх зберігати. Отже, що нам необхідно найпершим чином зробити перед тим, як готувати взуття до... Так, ну нам в первую очередь надо обсмотреть обувь. Нет никаких пошкоджень, да, там може поміняти набойку надо, или тут от треснуло что-то. Если такое есть, то отправляем его в мастерскую. Не залишаємо на наступний сезон, так? Не залишаємо, тому що нам же її надо сохранить і щоб наступний сезон, як начнеться погана погода, щоб сразу ми її могли взяти і зразу носить. Потім, що нам потрібно, це почистити від бруду, ми беремо щітку, чистимо від піску, щоб він не залишався тут, і починаємо його очищати. Потім нам треба його помити. Є средства для очистки, ну, якщо їх немає, то ми беремо ванночку з теплою водою, кілька капель жидкого мила, губку, і хорошо її вимачуємо і починаємо протирати, щоб вона не була мокра. Потім ми його залишаємо, щоб воно... Тобто не повністю так кинули взуття в воду, а просто протирати? Так, да, під кран не треба її ставити. Потім ми ставимо її висихати не біля батареї, а так, щоб воно десь в прихожі, де стандартна температура, і воно должно естественним путем висохнути. От таким путем. І потім ми намазуємо його кремом і залишаємо. Крем не щухуємо, ну, не щищаємо. Тобто намастили кремом і залишаємо так і потім так і діляємо. А в яких умовах маємо його залишати, зберігати взуття шкіряне, щоб воно якось не деформувалось, можливо, якось не змінило форму? Так. У нас есть несколько методов, как сохранить объем. Это могут быть такие вот формодержатели. Они продаются в разных магазинах. И в идеале можно, кто себе может позволить, вот такие кедровые формодержатели. Они хорошо впитают влагу и выровняют заломы. Но если у нас этого уже не оказалось, то мы можем взять бумагу и сделать... Старый добрый папир, да, так? Да, да, да. Можем... зробити формодержатель самі і вставити його. Тільки не дуже сильно набиваємо, щоб не розширити цю пару. І щоб вона хорошо зберігала свою форму до початку наступного сезону. Так, не сильно, бо у мене завжди чомусь була якась моя філософія, що треба набити більше, щоб воно тримало форму обережно, а насправді воно може розтягнутися. Так, так, так. І якщо у нас це високий сапог, то нам потрібно поставити якусь форму, його не можна, щоб він був согнутий. Тому що з'являються ось ці складки різні, і воно буде некрасиво. Воно буде лежати приблизно півгода, ці сапоги, і вони будуть виглядати плохо. Ми вставляємо якусь, або, опять же, набиваємо бумагу, или есть специальные распорки, которые вставляются в эти большие сапоги, и так мы храним высокую обувь. То складати в коробку в такому ж вигляді, як ми купили, краще не варто? Не варто. Ну, по большому счету, більші сапоги, вони в таких коробках великих продаються. Вони ж не складують багато разів. Не знаю. Інколи були варіанти, що саме складали так. Отже, так, ми зрозуміли, ми його очищаємо. Взуття, дефекти прибираємо одразу перед літнім сезоном, а не, як завжди, що ось, вже варто вдягати, а знаємо, що там десь, можливо, вони розклеїлись, чи, можливо, щось сталося з ними минулого сезону. Так от, змащуємо кремом і залишаємо їх так. Я так розумію, варто якось дотримуватися температури повітря в приміщенні, де саме вони будуть зберігатися, чи якось вологості, як це? Да, нам желательно хранити його в закритому поміщенні, допустимо, це шкаф, щоб не попадали сонячні лучи на нього, і де приблизно однакова температура круглий год. Нету таких великих перепадів, що там сильно жарко, сильно холодно.
холодно. Ну, это в основном идет какой-то шкаф, какой-то там или гардеробной комнате, или там в спальне, там, где, смотря где есть место, куда положить эту пару, чтобы она хранилась. И желательно ее хранить в картонной коробке, в которой она продавалась, или уже если ее нету, то какую-то другую берем коробку и складываем ее туда. Угу. Можливо, де категорично взагалі не можна навіть і думати туди ставити взуття на літній сезон? Да. Це не можна делать в подвал ставити, потому що там сирость постоянно, нельзя в гараж виносити эту обувь, потому що там тоже опять же перепады большой температуры, и она будет сохраняться плохо. И на балконе часто любят люди сушить или складывать эту обувь. Это тоже нельзя делать, потому что тоже меняется температура. И еще, где нельзя хранить обувь длительное время, это целлофановый пакет, вот мы его взяли и замотали, это нельзя делать. Или контейнеры такие, чтобы не попадает воздух туда. Воздух должен попадать, чтобы обувь дышала туда, ну, воздух, чтобы проходил. От в такому виде его нужно сохранять. Це якщо ми говоримо про натуральну шкіру, так? Якщо от не натуральна шкіра, там ще більше правил, напевно. Ну, воно примерно так же само сохраняється. Головне, щоб не було влаги. Тому що якщо ми чуть-чуть не досушимо пару і сложимо її там в контейнер або салфановий пакет, там появиться плесень і неприятний запах. А це нам не потрібно. Да. І ми можемо спортити обувь і потім вже не зможемо її носити. А у наших глядачів були також питання стосовно замші також цього матеріалу. Як їх прати, очищати перед літнім сезоном? Чи можете надати якісь поради? Тому що деякі казали, шампунем буду прати там чи якось. Чи можна так робити? Замша там чуть-чуть по-другому. Там є спеціальні средства для замши. Есть специальные очистители, которые именно применяются для замши. И мы их наносим, берем щетку для замши, это она такая, как чуть с металлом там внутри. И перед этим мы счищаем всю грязь этой щеткой, потом наносим очищающее средство, и оно придает, восстанавливает краску, ну вот этот цвет, и так мы сохраняем. И еще самшую обувь, если мы носим в межсезонье, допустим, там ну, дожди у нас и разная погода меняется, то нужно обрабатывать водоотталкивающим спреем. Потом оно не будет попадать внутрь замши, и так будет обувь намного дольше носиться. Зрозуміло. Я вам дякую за поради. Я думаю, нашим глядачам дійсно було дуже важливо знати зараз. І от не можу не запитати, бо зараз сезон весни, так, вже починаємо, можливо, придивлятися до якогось взуття. Можливо, якісь є поради стосовно того, як нам вибрати таку демісезонне взуття, на що звертати увагу, щоб воно було якісне і зручне. Перше, що нам треба зрозуміти, куди ми будемо носити цю обувь і яка у нас вже є. Если мы спортивный стиль выбираем, то мы выбираем там сникеры или кеды, кроссовки. Если там ходим в какой-то офис, то если требуется, то мы выбираем каблуки. Желательно, чтобы обувь была кожаной. Если мы выбираем кожзам, нога будет сильно потеть и может это привести до разных заболеваний, так как обувь не будет успевать... Особенно так весной высокие температуры. Да, да. И обувь не будет высыхать толком, и мы можем получить какие-то проблемы со стопой. Так, тому будьте обережні, вибирайте взуття правильно. Я вам дякую за поради. Андрій Давидов, мастер з виготовлення шкіряного взуття, сьогодні був у нас в гостях.